В селі Шубків рятувальники заходять практично у кожен будинок, адже тут 6 січня відбулась трагедія. Пожежа у приватному господарстві забрала життя двох чоловіків. Причиною стало недотримання правил поведінки з вогнем. Рятувальники встановили, що вогнем охоплено повністю дерев'яний житловий будинок. На гасіння пожежі відразу ж було подано вогнегасючі засоби. На місце пожежі рятувальники виявили тіла двох чоловіків 1978 року народження та 1973 року народження, рідні брати. У зв'язку з цими подіями рятувальники вкотре вирішили нагадати місцевим жителям про дотримання правил безпеки під час опалювального сезону. Скажімо, такі основні питання, які потрібно дотримуватись, щоб уникнути пожежі. Це не залишати без нагляду електроустановки, також їх не перенавантажити мережу, не залишати дітей без нагляду. Бійці ДСНС вручили жінці листівку з основними правилами пожежної безпеки. А от у наступному будинку бабусі Ніні нагадали про правила користування електроприладами. Не перевантажити електромережу, не використовувати саморобні електроподовжувачі або електроприлади. Наприклад, ми цього не робимо. Наприклад, якщо, думаю, конкретний приклад, у будівлі раніше, у моїй сім'ї чайник не працював, не працював, але вимикач сам не відключався. І вони десь вийшли, залишили його без нагляду, що також заборонено. І вода з часом википіла, і він почав плавати, і в результаті цього почалась пожежа. Пані Ніна говорить, що правила поведінки пожежної безпеки у побуті знає та завжди старається їх дотримуватись. Ми вже старші люди, ми самі боїмося, і стараємося вчасно виключити, по декілька разів перевіряємо. Раніше то взагалі так якось було, що вибивалося світло, але ми переходили на частний сектор отоплення, тому що в нас в кожного стоїть свій котел, то тоді люди використовували електроприбори. Крім того, рятувальники просили громадян з відповідальністю ставитись до всіх правил. А саме, перевіряти справність приладів та систем опалення, електромережі, системи вентиляції та димоходів, почистити груби від сажі. Проводити такі рейди доводиться через сумну статистику нещасних випадків, що стаються внаслідок пожеж. З початку 2019 року на території Рівненської області виникла 61 пожежа, на яких виявлено 5 громадян. І один травмовано. Значить, основні причини виникнення пожеж – це користування відкритим вогнем, несправність електричного обладнання і пічного опалення. Такі інструктажі у рятувальників заплановані до кінця опалювального сезону. Планують об'їхати всі населені пункти області. Особливу ж увагу вогнеборці приділяють багатодітним сім'ям, одиноким громадянам та людям похилого віку. Лілія Налапка та Юрій Кобів. Новини Рівного.